Однак, якщо ми знаходимося на фоні розбитої мрії, мені особисто емоційно важко, тому що буквально за два дні до війни я з командою ми тут були, оглядали якраз захист аеропорта, дивилися і, можливо, останнє ми навіть зафільмували мрію, яка була ще ціла. Шарлі, от нам, мамаш, це 6 минуїв, 6 минуїв.